Колишній президент США Дональд Трамп осоромився під час передвиборчої промови. Виступаючи в Нью-Гемпширі, він назвав угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана лідером Туреччини. You know, I was very honored as a man. Віктор Орбан. Є такий лідер, Віктор Орбан. Ви чули про нього. Він, мабуть, один з найсильніших у світі. Це лідер Туреччини. Не лише Дональд Трамп, а й інші американські президенти плуталися у світовій географії. Джордж Буш у 2003 році назвав Африку країною, а не континентом. Таку саму помилку 2016-го зробив і тодішній міністр закордонних справ Британії Борис Джонсон. Виступаючи на з'їзді владної консервативної партії, він проголосив таке. Середня тривалість життя в Африці суттєво зросла після того, як ця країна увійшла до глобальної економічної системи. А Барак Обама свого часу помилився в кількості штатів у рідній країні. Він заявив, що побував аж у 57. Я побував у 57 штатах і залишився ще один, я гадаю. Та штатів насправді лише 50. Чинний президент США Джо Байден кілька разів плутав війну в Іраку з російським вторгненням в Україну. Тому що Володимир Путін, вочевидь, програє війну в Іраку, перепрошую, в Україні. Улітку, коли журналісти спитали його про війну в Україні, Байден знову заговорив про Ірак. Якби хтось сказав, що ми зможемо об'єднати усю Європу у відбитті нападу на Ірак і досягти повного об'єднання НАТО, ніхто б не повірив. У 2013 році державний секретар США Джон Керрі у своїй першій промові на новій посаді, говорячи про Киргизстан, об'єднав його назву з Казахстаном. We all know that the United States... Ми знаємо, що Сполучені Штати були серед перших країн, які визнали незалежність Киргизської республіки ще 24 роки тому. Російський бункерний президент час від часу теж втрачає зв'язок з реальністю. Нещодавно головний злочинець Московії переплутав Узбекистан із Дагестаном. Це сталося під час його зустрічі з узбецьким лідером Шавкатом Мірзійоєвим. Хочу вас поблагодарити за личное участие в развитии российско-дагестанских связей. Это имеет хорошую динамику, это развитие, причем по всем направлениям. Верзні синітниці і президент-утікач. Янукович плутав Буковель із Буковиною, назвав Ізраїль європейською країною, а якось навіть сказав, що грецька гора Афон розташована у Палестині.